завітали в таке мальовниче село Луковець, перейшли на Криворівню, позаду нас верховина, коровки пасуться, коні, гражда недалеко, зараз йдемо туди, купимо якусь брензі, буцу, гарні краєвиди, справжнє літо на Гуцульщину прийшло. Підходимо до справжньої гражди, з горою геть. Справжня діюча гражда, якій понад 100 років. Заходимо в гражду. Це, я розумію, хатинка. Слава Ісусу Христу! Можна до вас в гості? Привіт, дівчинка. А ну розкажіть нам, ви вже давно тут живете? Ми народилися і виросли тут. Оце діти, які наші б'ють, вже п'яте покоління ростуть. Як вас звуть? Любов Марусяк. Любов Марусяк. Хату будував прадід мого рук Микола. Мого рук Микола, давайте так, ми його дружиною, знімемо. Так, мого рук Микола. Мого рук Микола. Так, який наймив майстрів у 1925 році. З цієї сторони пише. Так, так. Рік, давайте ми прочитаємо. Так, 1925 році. Хаті рівно 95 років. 95 років, так. Матеріал побудови смерека, розрізана пополам, протіс називається. Угу. Рубали пізно осінню, сушили і на наступну осінь будували. Будувало 9 майстрів, які на той час будували церкви. Тобто, що з сусіднього села з Яворова самі майстри були. Сам принцип побудови хати – дві житлові кімнати, хороми, після цієї кімнати є ще комора, одна і друга, і у кругу йдуть хліви. Ну, називається хлівом, але там ми ніколи тварин там не тримали. Тварини там не жили. А з вами багато зараз живе тварин? Маємо своїх 30 овець і 5 корів. То, що маємо так. Ага, ну, то у вас овечі є, буц, бринза? Суміш овечої корови. Ага. Це одну посудину овечої корови чи молоко. А в гаражі, це на висоті понад 1000 метрів ви живете? Так. Так. Ну, в основному хата казала, що та, хата знаходиться 1000 метрів над рівнем. Mm-hmm. Того, що 1300 – це вже є найвища вершина ігреця Кечуя. Mm-hmm. Вівці ваші пішли самі дгорі, так? На полонину ігрець? Самі, так. Вони самі ходять. І вечором, ну, десь є такі, ну, є, що самі сходять, вертаються донизу, бо доїти тут. А є, що треба пригоніти. Але рано випустили, увечер можемо пригнати їх назад. І що, на без собаки? Навіть? Без собаки. Що такі вони, мудрі віці, так? Вони дуже, наоборот, боїться собак, бо кілька років назад тут трошки вовки господарювали. І у них уже все схоже на собаку, вони дуже бояться. Такі лякливі, що коло них дуже і не було. Така ніяка собака, то й ми вже і не відео, що єдина в Україні жила хата гражда. Для нас це друзі? Не музей, це житловий будинок, у якому ми живемо як літо, так зима. Єдина в Україні гражда. Єдина в Україні, так. Музеїв є. Там музеї є в Криворівні, у Верховині. Але от справжня жила хата? Справжня жила хата гражда, це у нас саме тут. Тут. Так. Під ігрецем у Марусяків. Що ми до вас потрапили, до Марусяків. Під горою ігрець. Ви таке робите зараз? Сир вибираєте. Вибираєте сир з жентиці. Це наполовину коров'ячий і наполовину овечий, так? Ну, більше овечий коров'ячий, більше овечий. 30 овець маєте, бачите? Так воно робиться, вибирається. І як, ви даєте справжній клєк? Чи це вже щось інше? Ні, тут хімії нема. Хімії немає, клєк? Ні, пепсину не даємо. Дають пепсин 3 грами, є там на 100 літрів молока, то дають на 30, на 15. І скільки ви вже років тут живете? Все життя живете? Ні. Я з 82 року. Перший. Йдемо дивитися, як коптиться буц. Ой, поїхав до Косова, паспорт віроб'єте. Та й зайшов у склеп залізний, щоб собі купити. Ой, по чому вас ервага, ой, по чому цвіки? Та й по чому годівниці, та й ті маглівники?
тримається вкус на вулиці, він так краще зберігається. Так, бо він так підсушується і потім з нього ми робимо брензу. А вурду також робимо? А вурду, ну звідки, але робимо. Ага, більше буц. Більше так, буц. Вурду не любите? Та любимо, чого не любимо, але ж то трошки займає часу. Деколи можемо, ну трохи не встигається. Але час від часу є, робимо вурду. Ми зараз найстаріші будівлі Криворівні, може найстаріші, може є, Гражда 1925 року. Як кажуть господарі, це єдина Гражда в Україні, в якій живуть люди і займаються саме тим, чим займалися гуцули 100 років тому. Це розведенням овець і роблять буц, брензю. Зараз нас запрошують до столу, ми будемо пробувати. А якого 30 наших, а 50 є ще, що цього року взяли, що у нас у сусідів там 10, там 10 ти був. Колись було 60 суто наших. І корови маєте? Маємо 5. Ага. Це більше все-таки овечі. Більше овечі, так. Яка у нас колись було і наших 60. Ну, але трошки було. Трохи то не встигається, по когось допомогти знайти трохи сумно. І приїжджають люди спеціально до вас за будзом, знають, що то дійсно справжній полонецький. Це вже є постійні, ті телефонують, клієнти, так? Так, ми б хотіли приїхати до вас, зайти, заказали, тільки-тільки хотіли би взяти. Так, воно вже. А як нема дощів, то можна виїхати машиною? З Буківця, так, під'їзд з Буківця, так. Є. Якщо суто на дегустацію проходить, то є на столі так, два види, і зараз ще один вид сиру ми дамо спробувати. Є два види сиру, молоденький копчений і бренза, ну також хліб і чай. Це є так дегустація. Якщо на обід, то до цього всього теж є два види сиру, бренза, гуслінка, хліб, варимо бануш, теж справжній бануш. Точно, гуслінка. Гуслінка, так, це теж є. І варимо бануш, також і чай, і це вже повноцінний обід. Які дегустація 40 гривень, а повноцінний вже обід і вже з екскурсії фотографують усе разом загалом 100 гривень з людей. Так. Дача ще 130 гривень кілограм. Так. Тому що давай, бо якщо сама коровича, воно вже йде теж 100 гривень там ще. А це вже більш овечинника, зараз тому спробують які. Бачите, ми фанати гуслинки. Ми були в багатьох селах Гуцульщини, то от я всюди пробую гуслинку. Ну, воно вже така зараз, свіжа якась добра, я її розвід робити добре. Ні, я люблю іменно таку. Мосно, аби було десь так з півроку пустити. А ліпше рік. Було 4 дочки у мого рука Микола, і тут залишилась на місці найменша Василена. Але згодом вона з чоловіком пішла на ніс жити, то дід залишив свою внуці, моїй мамі Калині. Цю хату і так, як от у спадок залишив внуці. А бабуся трохи вже нещо пішла жити з чоловіком. Вона постійно була яка от у роботі. Оце, що гладке, це все від руки стало. То це прадіда? Так, Миколи. Колись це теж. Чи підпиратися, чи шашнясти, чи дорогу прочистити. Ну, трошки колись було остріше, але... Сталенка, так? Сталенка, так. Сталенка. Сталенка, так. Її років 150. Думаю, може і бере. Що зробили, так. Бо є ще одна, це якраз уже теперішна, з якого колядники ходять і так. Напевно, як з такою піти колядувати, то можуть і злякатися, ні? Ну, такими і опришки ходили, з такими бараками. Так, я кажу, прадід був заможний, були люди, які приходили, що робили, наймав переважно. Так що сам, так що прабабця ще так аж самі багато не робили. Але люди дуже допомагали, бо городи, це все, льон, конопля, це сестра, ну, коноплі ці, що полотно робиться, ні, такі. То все робили, засіювали городи, робили все. Тут, напевно, ціла гора була вашого прадіда. Ну, можна сказати, що так, бо якщо розділив на 4 дочки, то і там, і там, і там, то все було. Був заможний. Пів села його, можна сказати, було, так? Ну, пів не пів, але що ж було. На рахунок грибів у нас як який рід. Я кажу, переважно можна гриби збирати, а можна їх шукати. Коли їх багато, то їх просто збираєш в міхи. То їх просто збираємо, так. А якщо не багато, то шукаємо, де би його знайти. Де би його. Як вас звати? Я Люда. Так. Ти Люда, а ти? Забув? Я Олеся. Ти Олеся, а ти? Оксанка. Оксанка, так? Ти Олеся. То ти найстарша Олеся, так? Так. Мені 6 очерочків. А тобі скільки рочків? Отакі. Чотири. Буде 5. Буде 5. А Сені 2. Сені 2. То ти вже в школу йдеш, так? Так. Бо я вважаю. Ти чого важко буде? Хочу, що зараз зварити воду, переходить може 2 години часу. 2 години часу, бо то настільки треба повільно підогрівати, бо воно що скоро закипить, вроді вурда появилася, все пішло на дно і прогоріло.
То ще треба вміти, то ще треба рухати. Ви так добавляєте вже теж, або квасниці. Ми добавляємо, що то квасниці, ну, квасної жентиці. І у нас тоді відділяє, і не треба ні молока, нічого, бо є багато овечого. Це не треба додавати? Вже. Не треба нічого добавляти, бо є багато овечого, молока, і жентиці вже жирна така, що урда виходить досить хороша. Але то постійно, то повільний вогонь має бути. То... Але якщо треба, то можемо зробити. Будемо мати на увазі, пані. Так, якщо треба, то можемо зробити. Ми будемо дзвонити тепер наперед. Так, це самий оптимальний варіант, що прийти, дійсно, воно вже є готове, все.